Друзі, всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні дуже цікавий випуск, дуже важливий, я би так сказав. Тому перед тим, як розпочати, хотів би вас попросити віднестись до цього випуску дуже серйозно. Всі люди, які зараз знаходяться в Чехії, біженці, іноземці, неважливо взагалі, це стосується абсолютно кожного, хто тут є. Тож, до вас прохання поставити цьому відео свій лайк, обов'язково написати який-небудь коментар, або своєю думкою поділитися, або написати про свій досвід з цього приводу, або, може, слова підтримки нашого каналу і так далі. Щонебудь пишіть, тому що це важливо, аби цей випуск дуже багато побачило людей. Також потрібно розширити його, поділитися, можливо, в телеграм-групах якихось, можливо, в фейсбуках і так далі. Тобто з усіма друзями своїми, хто знаходиться в Чехії і не тільки. Отже, дуже важлива тема. Зараз про все це розкажу більш детальніше. І хочу вам сказати, щоб ви не робили таких помилок, тому що це дуже буде дорого обходитися вам. Тож, з чого все почалося, розкажу про ситуацію. Як ви знаєте, в нас є група в Телеграмі, там є вакансії, і ми запрошуємо людей працювати. І от на одну із вакансій до нас прийшла людина. Все, в принципі, стандартно. Приїхала, зустріли, поселили, все супер, уже виходить на роботу. І є такий один пункт, можливо, про цей пункт мало хто знає. Офіційний, нормальний, зверну увагу на це, нормальний роботодавець, легальний, який платить всі податки і так далі, повинен наголосити, тобто звернутися до системи, де наголошують людей на здравотку і соціалку. І от звернулося наголосити на цю людину, як зазвичай всіх людей, на здравотку, і виявилося, що у цієї людини є борг. Борг по здравотці, там близько 4 тисяч крон. Ну це не важливо, не суть, яка там сума, сама суть того, що взявся десь борг. Почали розбиратися, що це за борг, і звернулися, звичайно, до офісу ВЗП. ВЗП каже, що попередній роботодавець не платив за людину, ну, або ще якісь причини. Ну, і так, як виявилося, поспілкувавшися з цією людиною, так, вона, ця людина, працювала у попереднього роботодавця, гроші отримувала на чорну, ну, як на чорну, на руки. На чорну чи на чорну вона цього не знала. От. І вийшло так, що роботодавець не платив ніяких податків, не платив соціалку, здравотку і так далі. І, звичайно, людина отримувала борг, тому що вона по візі захисту, знаходиться тут в Чехії, категорія людей, яка повинна або за себе платити, або, ну, так сказати, льгота 5 місяців перших вже прийшла. І що в цій ситуації залишається робити людині? Перше, вона, звичайно, в шоці, що висить на ній борг. Друге, їй треба його по-любому сплатити, бо новий роботодавець не може її взяти до себе, і за неї він також це сплачувати, ці борги не буде. От, і виходить така от дилема. Знаєте, що людина працювала, вона цього не знала, звичайно, що така от може бути з нею статися ситуація, але вона сталася. І, звичайно, що тепер уже треба знаходити десь ці кошти, заплатити ці борги, бо якщо вона цього не зробить і закінчиться ця віза, то, звичайно, виїхати вона зможе з цими боргами, це все питань немає. Але ситуація в наступному, якщо вона захоче, ну, допустимо, вже закінчиться війна і так далі, захоче приїхати знову в одну із країн ЄС, її не пустять. Тому що є борги, і вони, ці борги, занесені до однієї системи по всьому Євросоюзу.
Тож, друзі, ця ситуація дуже-дуже серйозна. Чому я і наголошую на наших вакансіях, що наші роботодавці сплачують за вас і здравотку, і соціалку. Хоч вам там і не буде йти стаж, це стосується людей з візами захисту, біженців. Наприклад, по цій візі не йде стаж, як кажуть деякі фахівці. Але здравотка повинна сплачуватися. І уявіть собі таку ситуацію, а я впевнений, що в нас є дуже багато людей, навіть серед наших глядачів, які мають візи захисту вже більше року, і якщо вони працюють отак от на чорну, ну, тобто вони не знають, вони працюють, можливо, і легально, як вони думають, але роботодавець не платить. Тому що вони не знають, як це перевірити, вони не знають, де це подивитися, як з цим розібратися і так далі. І за один рік ця сума може накапати більше 1000 євро боргу. Плюс, якщо не йде сплата, то ще йде пеня. Це перша ситуація. Це дуже важлива проблема, про яку не знає дуже багато людей. І навіть тих людей, які вже тут працюють і живуть довго. Друга ситуація, яка також досить популярна, як виявляється, це те, що люди по візі захисту, які їдуть, наприклад, в Україну і, ну, припустимо, що їдуть в відпустку, не наголошують і нічого не кажуть у своїй медичній компанії, тобто в компанії ВЗП, що вони кудись їдуть. Якщо це короткий термін, наприклад, там тиждень, то тут нічого страшного немає. І, наприклад, ви працюєте на роботі офіційно, за вас платить все роботодавець, наголосили і так далі. Питань немає. Тобто можна поїхати в відпустку, вернутися назад. Але якщо ви вирішили, приїхавши, наприклад, в Україну, що не поїду я назад в Чехію, не хочу, все, кінець, зрушую собі візу захисту, а можливо і не зрушую, так, залишаю, вона сама автоматично вийде. Це дуже серйозна помилка. Чому? Тому що якщо ви не закрили візу захисту, так, її можна закрити в Києві через посольство або консульство, або Львові. Це все є на сайті МВС Чехії, про це ще розказував раніше. Але медичну компанію, в якій ви обслуговувалися, ВЗП, ви не попередили, і у вас автоматично йде оплата. Ви не працюєте, за вас роботодавець не платить. Ви знаходитеся вдома в Україні, наприклад, і ви про це взагалі не думаєте. Але капає пеня. Капає, по-перше, сума це там близько 2300 крон в місяць, і помимо цього ще йде пеня. І, наприклад, через рік, через два, сподіваюсь, швидше буде закінчитися війна і так далі, і ви захотіли приїхати знову в Європу, можливо, просто навіть туризм якийсь, не знаю, там, в Іспанію приїхати, відпочити і так далі. Вас не пустять, а ще й зобов'яжуть сплатити ці борги. А це вже будуть суми нереальні. Друзі, на цьому наголошую, що це дуже-дуже важлива відповідальність, за яку треба відповідати. Це не жарти, чесно вам кажу. Я розумію, що багато хто не знає, як іде дивитися цю інформацію і вірити, як наші люди це роблять, на чесне слово роботодавцям, які кажуть, та я за вас все плачу, там питань немає і так далі. Ну, перше, що треба зробити, це йти в офіс ВЗП. Там дізнаватися, там розбиратися, чи платять, чи не платять. Звичайно, що зараз дуже багато людей, біженців приїхало, і офіси, я сам вже стикався, ходив, дізнавався, вони все на онлайн. Онлайн, ідіть там, продовжуйте, онлайн продовжуйте, і так далі. В них черги великі, і там дійсно дуже великий потік людей. Тож, з цього приводу я вам скажу, що офлайн, так сказати, якщо ви прийдете до того, може не працювати просто до побочки, до ВЗП. Така от ситуація. З приводу того, що якщо ви хочете прийти на роботу і хочете звернутися до нас, наприклад,
то я вам гарантую 100%, що ми всіх наголошуємо офіційно і перевіряємо уже автоматично, коли, якщо наголосили, якщо дали добро, компанія ВЗП, наприклад, провела це все, то там боргів не буде. І за вас будуть платити повністю 100%. Це гарантовано, і ми працювали з цими агентурами ні разу. В жодному разі не було ніяких проблем з тим, щоб не сплачувались якісь соціалки або здравотки. Тому що це закон. В першу чергу, це закон, який повинен тут робитися. Якщо він тут робитися не буде, то ці всі агентури, які, так сказати, чорні, нелегальні, вони просто будуть отримувати мільйонні штрафи і так далі. Ми з цим не граємося. Тобто у нас все офіційно, легально і жодних проблем немає. Тож, хто хоче до нас прийти, знайте, що роботодавець повністю за вас все сплачує. Соціалку, здравотку. З приводу того, хотів сказати, якщо вам цікаво, як перевірити онлайн, чи платить за вас роботодавець, я можу зробити відео. Покажу варіанти, як це все перевірити. Так ми і назвемо наступне відео. Якщо буде тільки одна вимога до вас, це мінімум 200 лайків. Набираємо мінімум 200 лайків, щоб це відео було таким активним, щоб люди на нього звертали увагу. Чим більше буде реакцій, лайки, коментарі, ділитися цим відео і так далі, тим буде краще для всіх вас, для всіх біженців, для всіх іноземців, хто, можливо, ще цього не знає, як це все робиться, як перевіряється онлайн. Я зроблю відео, розкажу, покажу, як це все перевіряється. Тож, друзі, з вас велика підтримка. Я сподіваюся, ми ці 200 лайків заб'ємо за один день. З мене відео. Це, в принципі, все те, що хотів вам сказати, чим хотів поділитися. Будьте, будь ласка, уважні, не робіть і не повторюйте цих помилок, які роблять люди. Всім дякую за увагу, всім гарного дня, всім пока.